сказав Остап, я чую, що мені вже достатньо. От щось не знаю, він більш не приймає. Ну, я бачу просто такий, ну, кращий результат, набагато кращий, як до того, як я, значить, приймала. Так що ви похудали, так? Да? Я не то, що похудала, я, сказати, я стала менше втомлюватися. І мені як більше енергії дає цей препарат. І я не стала відчувати печінку, раніше печінку відчувала. Біль в печінці, навіть не біль, а така коліка, знаєте, така дуже цікава коліка. Зараз я не відчуваю. Ну, не знаю, чи... І скільки ви ламініна п'єте? Пропила я його десь півтори баночки. Це з 3 березня я п'ю, пропила. Зараз я вже не п'ю, вже скільки, може, дня 4 я вже не п'ю. Зробила стоп, бо я відчуваю, що мені вже, значить, вже достатньо. Ну, я думаю, що трошки пройде, я знову почну пити. Не треба зупинятися. Не, я вам зараз поясню, навіть чому не треба зупинятися.